Привіт! Мене звати Павло і я автор та керівник проєкту Miniland.ua. Сьогодні ми розпочнемо серію відео про проєкт, над яким вся наша команда працювала цілих 6 місяців. В цьому проєкті команда Miniland.ua спільно з викладачами Одеського фахового коледжу транспортних технологій розробила та втілила в життя тренажерний комплекс з організації руху поїздів. Цей тренажер максимально наближений до справжніх умов експлуатації залізничного транспорту і, по суті, є навчальним інструментом та безпечним полігоном для майбутніх залізничників. Коли концепція була погоджена та фіналізована, ми розпочали роботу по формуванню технічного завдання. За основу ми взяли схему з 4 станціями, 4 типами блокування на перегонах, а формат макету модульний, і розпочали проєктування. Для зручності ми розбили осі по сітці майбутнього каркасу. Спочатку розробили 3D-модель ландшафту. Ми продумали всі перепади висот, сцени, точки огляду і глибину перспективи. Потім розпочали розкрій. З урахуванням розмірів приміщення макет вийшов 12 на 1,8 метра, загальною площею 14,5 квадратних метрів. Всі елементи каркасу ми взяли з 3D-моделі. Файли готували під фрезерування, тому окремо допрацьовували внутрішні кути. У підсумку 18 листів фанери загальною вагою 468 кг. Всі ці деталі ми розмістили на листах розкрою, все ретельно перевірили та відправили у порізку. Під час проєктування ми кілька разів коригували колійну схему. Довелось змінювати розміщення стрілок, світлофорів, продумувати сценарії, щоб відтворити максимальну реалістичність. Коли схема була фіналізована, нанесли зону майбутньої коркової підкладки і розбили її на деталі. 3D-модель допомагає перевірити, чи все задумане потрапило в проєкт. Всі об'єкти показані умовно, лише в своїх габаритах без деталізації. Цього цілком достатньо, щоб побачити головне – композицію, конфлікти і загальний вигляд майбутнього макету. Повна 3D-модель комплексу чітко показує, як усе стає в приміщення. Далі робота над деталюванням. Габаритні стовпчики, колійні знаки, відбійні бруси, імітація стрілочних приводів – всі ці елементи мають свої норми і правила розташування на справжній залізниці. Відповідно, і ми мали їх вивчити, зрозуміти та відтворити. Окремої уваги вимагають нумерації світлофорів та стрілочних приводів, адже це безпосередня навігація по залізничній ділянці для машиністів, колійників та чергових. Ну і звісно те, що зробить цей макет живим і цікавим – декор, сценки та наповнення. Коли все продумано заздалегідь, результат прогнозований і контрольований. І ось матеріал каркасу в майстерні. Люблю цей етап, коли з цифрових креслень отримуєш реальні деталі, які поступово перетворюються на фізичну реалізацію того, що нещодавно було лише цифровою 3D-моделлю. Фанера була найвищої якості і краси. Настільки гарний рисунок текстури, що шкода було його використовувати не для фінішного покриття. Тримати в руках такий виріб – одне задоволення. Спершу перевірили комплектність усього розкрою. Довелось передзібрати 12 модулів без клею та шурупів. Ми переконали, що все сходиться, та в наявності є всі деталі каркасу. Тільки після цього фінальна збірка. Фрезеровані деталі збирались ідеально. Вдвох ми збирали по 3 модулі в день. Звісно, що паралельно в усіх відділах кипіла робота – архітектура, декор, рухомий склад та електроніка.
Використовували ми сірий клей Момент Столяр та шурупи. Після завершення збірки ще 2 дні відбувалося шліфування усіх модулів. Цей етап не потрапив в кадр, однак він довів усі поверхні до ідеалу. Монтуємо ніжки з регулюванням висоти. Використовуємо для них брус 50 на 50 мм і кріпимо до модуля шурупами. Перша стиковка готових каркасів – дуже відповідальний процес. Для точного з'єднання торці мають шип і паз, які чітко позиціонують конструкцію. За допомогою лазерного рівня виставляємо горизонт усього макету та перевіряємо рівність поверхні. Ми задоволені результатом. Це ідеальна геометрія, з'єднання і стики. Тепер ми готові перейти до наступного етапу – приклеювання коркової підкладки. Для початку ріжемо її на лазерному верстаті. Для зручності гравіюємо на ній траєкторію майбутніх залізничних колій. Корок ми обрали товщиною 8 мм, тому місцями доводиться допрацьовувати ножем. Величезна кількість деталей, але завдяки кресленням і нумерації цей пазл збирається легко.
Одночасно працюємо над концепцією декоративного оздоблення тканини, щоб закрити нижню частину макету. А тут ми шукаємо рішення для антипилового накриття. Готуємо розкрій тканини для подальшої обробки. Заготовлені відрізи віддаємо на пошив та обробку. Приміряємо коркові деталі. І завжди радієш, коли результат відповідає проекту. Щоб не склеїти модулі між собою, обов'язково ставимо розділювачі з плівки. Знепилюємо поверхні, наносимо клей, притискаємо і лишаємо до наступного дня. Після висихання клею корок ми також шліфуємо, щоб підготувати поверхню до вкладання реїв. Але це вже в наступній серії. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте дзвоник та слідкуйте за нами.